про подальшу співпрацю з нашими науковими установами, оскільки у нас дуже і шикарний потенціал і в Інституті нейрології, і у нашого Вінницького національного медичного університету. Наразі хочу вам показати невеличкий фрагмент нашої наукової роботи, яка стосується безпосередньо перебігу ішемічних хвороб серця. Серцево-судинні захворювання займає чинне місце в структурі смертності громадян України. На жаль, з року в рік ця цифра не змінюється. В основі патогенезу більшості випадків лежить атеросклероз і атеротромбоз кровоносних судин. Відповідно, це зумовлює розвиток ішемічних хвороб серця і цереброваскулярних захворювань. Що ж собою являє ішемічна хвороба серця? Це визначення всім відоме, хочу його ще раз повторити, це гостре або хронічне враження судин серця, яке викликане зменшенням чи припиненням доставки крові до міокарду в зв'язку з атеросклеротичним процесом у кінцевих артеріях, що порушує рівновагу між коронарним кровотоком і потребою міокарда в кисні. На даний час досить чітко прослідковується роль порушення функції ендотелія в розвитку ішемічної хвороби серця. За фізіологічних умов нормі ендотелій судин продукує велику кількість біологічно активних речовин, які неперервно пов'язані з гомеостазом, фібринолізом, порушенням судинного тонусу, проникністю судин та іншими факторами. Однією з таких речовин, яка, власне, вивчалась в нашій роботі, і яка синтезується і накопичується безпосередньо в більшості випадків клітинних ендотелій, є фактор Гілебранда. Які ж його функції? Фактор Гілебранда виконує ряд основних функцій. Він приймає участь, бере участь в агрегації тромбоцитів, він бере участь в процесі згортання крові і також бере участь в адгезії тромбоцитів при пошкодженні стінок судин. Молекула фактора Гілебранда дуже цікава. Вона складається з мультимерів різної молекулярної маси. При цьому найбільше із цих мультимерів мають найбільш виражену гемостатичну активність. Як я вже сказала, більшість випадків, більший відсоток, майже 90% фактора Гілебранда синтезується саме в клітинах ендотелія. Але потрібно не забувати ще про той пул фактора Гілебранда, який синтезується також на гангліоцитах кісткового мозку. Коли поступає плазма крові, зверху високомолекулярні мультимери, фактори Гілебранда, вони розчіплюються металопротеїназу. Ще потрібно пам'ятати про те, що фактор Гілебранда відноситься також до групи адензивних білків гострої фази запалення. Він виступає також маркером ризику неблагоприємного виходу при рецидивах інфаркту міокарда і виникненні смерті у хворих з постінфарктною стенокардією. Було проведено ряд проспективних досліджень, одне з яких ЛАП і ЕКАП, власне, які підтвердили досить значну роль фактора Гілебранда як маркера некрозу міокарда. При цьому деякі автори не спостерігали різниці рівнів фактору Гілебранда в групах хворих з постінфарктним кардіосклерозом і в групах контролю. При цьому фактор Гілебранда вимірювали безпосередньо після проведення ангіопластики. Хворі були молодого віку, і в цьому випадку підвищення рівня цього фактора розцінювали лише як предиктор рестенозу. Таким чином, докази підвищення рівня фактора Гілебранда, які мають прогностичне значення, наразі більше, ніж переконує. Механізм, за яким фактор Гілебранда збільшує ризик неблагоприємного перебігу і виходу стенокардії постінфарктного кардіосклерозу, в даний час до кінця невідомий. Збільшення пошкодження ендотелія при коронарних хворобах може бути результатом активації процесів тромбоутворення і таким чином високих рівнів саме фактор Гілебранда. Але з альтернативної точки зору саме рівень фактору Гілебранда буде відігравати роль в адгезії і агрегації тромбоцитів і в процесах коагуляції. А збільшення концентрації може приводити до ризику тромбогенезу у хворих, які мають попередні судинні враження, таким чином можуть виникати рецидиви інфаркту міокарда. Крім того, саме цей фактор може бути маркером важкості судинних захворювань. Тому метою нашої роботи було визначення прогностичної значущості показника дисфункції ендотелія саме фактора Гілебранду на перебіг ішемічної хвороби серця. При розрахунку відносного ризику
розвитку ускладнень і ГЕС використовувались наступні методи: загальноклінічні, біохімічні і статистичні. Активність фактору Гілебранда визначалася імуноферментним методом з використанням корупційного набору фірми Child Diagnostics Handling. Критерії включення дослідження. Ми включали дослідження хворих з верифікованим діагнозом ішемічної хвороби серця, чоловіків та жінок в віці від 30 до 70 років. На критеріях виключення дозвольте не зупинятися, вони представлені на слайді, які ж були отримані результати. Нами було обстежено 67 хворих, які мали верифікований діагноз ішемічної хвороби серця і знаходилися в умовах кардіологічного відділення Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. Діагноз ІХС виставляється згідно рекомендацій Європейського товариства кардіологів і був певний перелік діагностичних досліджень. Середній вік усіх обстежень склав 56,52 роки. Наші хворі 67 осіб були розділені на дві групи залежно від перебігу захворювання. Основну групу складали 26 пацієнтів, у 22 з яких за період з моменту включення дослідження і до його закінчення були зареєстровані нефатальний інфаркт міокарду або нестабільна стенокардія, так званий нестабільний перебіг ІХС. При цьому четверо із пацієнтів у нас мали смертельні виходи саме через ішемічну хворобу серця. І друга група, це була група порівняння, вона складалася з 41 хворого ішемічної хвороби серця відповідно віку і статі, які відповідно до кінця дослідження були живі, не мали інфаркту і або не були госпіталізовані з приводу погіршення стану, безпосередньо пов'язано з перебігом ішемічної хвороби. У 48 хворих, це 72%, була збільшена активність фактору Гілебранда. Яким чином? Збільшення цієї активності корелювало прямо із величиною функціонального класу стабільної стенокардії. При цьому фактор Гілебранда також суттєво відрізнявся від чоловіків і у жінок. У жінок він був 1,3 разів вищий, ніж у чоловіків. Також нами проводилися дослідження величини рівня фактору Гілебранда і основних факторів ризику. При цьому хворі, які мали сьогодні артеріальну гіпертензію і палили, мали суттєво підвищений рівень фактору Гілебранда, при цьому ожиріння суттєвого впливу на величину цього фактора немає. Дослідження інших прозапальних факторів, таких як цереактивний білок, рівень швидкості осідання еритроцитів, було виявлено, що рівень цереактивного білку був значно вищий у пацієнтів, які мають. При співставленні фактору Гілебранда з показниками запальної реакції були встановлені корреляційні зв'язки з рівнем цереактивного протеїну, інтерлейкіну 6 і фактором негрозу поплин альфа. При співставленні рівня цереактивного протеїну з рівнем фактору Гілебранда і Шоя коефіцієнт кореляції склав 0,38 і 0,24 відповідно, а при порівнянні Шоя і фактору Гілебранда 0,22. При порівнянні учасників основної контрольної групи з рівнями Шоя, які відповідали верхньому ніжньому фактору, значить ніже 10 і майже 4 мм за годину, стандартизоване відношення шансів несприятливого передію ІХС склало 1,3 при довірчому інтервалі 95%. При порівнянні пацієнтів з рівнями фактору Гілебранда, які відповідали верхньому нижньому кварталям значень, відношення шансів дорівнювало 1,5. Таким чином, прогностична значущість збільшення місту керівних фактору Гілебранда у хворих на ішемічну хворобу серця була дещо менше у порівнянні із рівнем цереактивного білку. Але в групі пацієнтів з фаталем і нефаталем інфарктом міокарду рівень підвищення фактору Гілебранда був значно вищим, ніж в групі пацієнтів, які мали неускладнений перебіг цього захворювання. Висока концентрація фактору Гілебранда вказує на підвищений ризик тромбоутворення і відповідно має велике прогностичне значення саме для перебігу ішемічної хвороби серця і для перебігу захворювань периферичної судини. Може він бути також надійним маркером дисфункції ендотелію при різних серцево-судинних захворюваннях,
Подальші дослідження допоможуть більш точно оцінити прогностичну значимість цього маркера і розширити уявлення в оцінці моделюючих факторів Вілебранда його функції. І відповідно це призведе, можливо, до визначення нових терапевтичних підходів щодо лікування ішемічної хвороби серця. Можливість корекції патологічних процесів, які пов'язані з підвищенням рівня цього фактора, може бути заснована на наступних підходах. Насамперед, усунення факторів ризику, які будуть сприяти розвитку і прогресуванню захворювання, і розробки нових лікарських препаратів, які знижують роль фактора Вілебранда тромбогенезу, агрегації адгезії тромбоцитів і процеси коагуляції. Хочу закінчити, дякую за увагу, словами Стівена Джонсона: «Удачі любить тих, хто мислить в нужному направлении». Дякую. У нас наступний